Намагаюся вловити, як ворона пробує ходити періодично. То не так легко. Часом впіймати таке важко. Варенька, вставай. Вона раз іде, раз падає, раз встає, раз ні. І зняти тут хіба з екшн-камерою ходити. О, встав. Сіла. Часом треба безперервно хвилин 5 знімати, щоб зняти її кроки. А, принаймні сидить, от наче нормальна собака. Оп. Варечка, вставай. Давай, поки нікого нема, покажи, як ти гарно вмієш. Давай, вставай. Давай, вставай. Іди. Варя, не бався в інваліда? Ти ж тільки що так гарно робила кроки. Ну. І тут все. Лінь взяла своє. Зараз ще почекай. Каже, потім виріжемо і поставимо відео, де вона нормально йде. А коли так робить, вона мене сильно засмучує. Бо то вона робить спочатку кроки, а потім повзе. Варуна, ноги! Варя, ноги! Вставай! Встань і стій! Ну? Лінива коза. Варуна! Як тільки я за телефон, так ти все, зінвалідилась. Ну, і не коза?